На Закарпаття прибула українська акторка театру та кіно, герой України Ада Роговцева. Привезла виставу «Соломону спідниці». Я завершую словами своєї героїні такими. Я останнім часом, наче цар Соломон, сприймаю неприємності з вражаючою мудрістю. Я ж думала, все буде не так. Але хай буде так. Оце моя така героїня приходить до такого висновку, що те, що нам здається, те, що нам хочеться, про що мріється, іноді зовсім буває інакшим. І сприймати оцю дійсність, яка вона є, і руки не опускати, а сприймати для того, щоб продовжувати свою роботу по життю, це, мені здається, головне, що в людині такий напрямок має бути. Акторка ділиться секретами, що її надихає в театрі та як вдається залишатися на сцені молодою та бадьорою у 81 рік. Життя. Так. Життя. Воно, якщо навіть дуже довге, як моє, воно все одно дуже-дуже коротке. І кожен день це подарунок. Але приходить біда, і так само треба її сприймати. Тому що це від Бога, від долі. І зібратися, і сприймати її гідно, мужньо і, як не дивно, зацікавлено. Акторка каже, країна змінилася. Як з мистецького боку, так і у всіх інших напрямках. Ми перейшли на українську мову. І ще десь кілька років тому ми збирали підписи, щоб прийти на цю мову українську. Треба на свою мову рідну збирати підписи, чуєш? І одразу ми бачимо, який злет літератури в Україні. Нечуваний. Виходить наша література просто на всесвітній рівень і вже вийшла. І музика українська. От, так що я думаю, що ці зрушення є. І навіть драматичні театри, раніше не можна було продати українську виставу. А тепер ми вже перейшли на свою рідну мову, і це велика насолода, і це дуже правильно. Ми отримали, як незалежна держава, оту руїну, а потім ще відібрали в нас території. А територія – це ж не просто простір якийсь, а там і копалини, і шахти, і заводи, і люди. От, то мені здається, що там не тільки така економічна, ми мали знищене все, але і психологічно. Люди були там зомбовані, люди там з ними працювали не одне десятиліття так само, люди там здебільшого переселені, тому що українців всіх виселили в свій час, ми знаємо, з тих з рідних земель. То це все дуже-дуже складно. Дуже складно. І коли зараз, як мені здається, почався якийсь рух на те, щоб відновити, відтворити, то таке вже зовсім-зовсім зле критиканство, воно йде не на користь. Бо немає такої реформи, яка б не проходила болісно. Ну, її немає. І коли я чую такі слова, там, зміни, все треба змінити, все треба зупинити, ми почнемо тоді не тільки з нуля, а з мінуса великого. Чи є в нас сили на це? Чи є в нас можливості? Чи є в нас кошти? Чи є в нас ресурси і людські, і матеріальні? Мені здається, що нема. Нам треба вистояти в тому, що є. Протягом тривалого часу Ада Роговцева працювала в Росії. Каже, має свою думку, чим спровокована агресія сусіда. А їх так вчили. Це ж політика Радянського Союзу. Розділяє власть, по-перше, а по-друге, коли нав'язали їм таке розуміння, що вони так впевнені в цьому. Це треба зупиняти, це треба, не можна дозволяти це, особливо на своїй землі. Я весь час кажу, що ми ж нікуди не пішли, ми тут. Це до нас ідуть, лізуть, беруть, забирають, тягнуть, а тепер ще й одрізали половину України. Таке може бути. У свої 81 Ада Роговцева і надалі їздить на схід у прифронтову зону. Там моє життя і мене туди тягне. І тягне навіть, от
Зараз ми будемо зустрічатися з хлопчиком, який на передовій, коли я виступала, тримав наді мною бронежилет. І це не страшно. Не страшно, знаєш чому? Бо вони там стоять по півроку, а я приїхала на один день, на кілька годин. І солдатик, йому років 18, без паузи мені каже, за Україну. Вони знають, за що вони там стоять. А ми тут бідкаємось і розбираємося, за що ж нам тут стоять. Розумієш? Ти знаєш, я в Україні відчуваюся вдома. Так сталося, що я дуже багато років, майже 60, працювала в Росії, мене запрошували, я там дуже багато працювала. І об'їздила ту Росію вздовж і поперек. Душа моя тут в Україні. Я колись зупинила телепередачу, був запис, і ми сиділи там з московськими акторами. І Бурляєв каже, ну вона же наша. Я кажу, стоп, тихо, зупиніть запис. Яка я ваша? Чия я ваша? І що це таке ви, і чому це я ваша? Я українка, я з України, я працюю. У вас я працюю. От, ну і вибачалися.